Да, да, ми. Ну, власне, ми прийшли з якого питання? Питання про перейменування Києво-Одеського національного університету. Наш студентський актив, власне, зацікавило це питання з логічних причин, оскільки піднімалося це питання і без думки, з рахуванням думки, чи без зацікавленості, тобто якої зацікавилися думки студентів, ми не побачили. Окрім того, ми писали заяви на голову облради, голову адміністрації з проханням роз'яснити, чому саме виникло таке питання, хто його ініціював, звідки джерело і що, власне, дасть на як наслідок перейменування. Відповіді ми не отримали. І тому ми б хотіли зустрітися особисто, якщо то вияснити це питання, оскільки воно турбує студентів нашого університету. І логічно, щоб на нашу думку з нами порахувалися, тому що ми є студентами того університету. На сьогодні, в принципі, є прийомний день у нашого цього гузя. Можете до нього сьогодні. Ну, але він компетентний в цій сфері, до нього можна звертатися. Ну, звичайно, він наш заступник, і сьогодні прийомний день.